1 грудня – Всесвітній день боротьби зі снідом. Незважаючи на сніг та мороз, в цей день примочужани зібрались на площі Незалежності на благодійний забіг заради життя. З нагоди Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-снідом Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» разом з громадською організацією «Світло надії» та Кременчуцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вирішив провести благодійний пробіг заради життя. Мета цього пробігу – привернути додаткову увагу до людей, які проживають з ВІЛ-снідом, які хворіють. На сьогоднішній день вже визнано глобальною проблемою всього людства. Хотіли додатково звернути і в нашому місті в такий день увагу до цієї проблеми. Такий захід в Кременчуці саме 1 грудня проводиться вперше. Олександр, попри сніг та мороз, прийшов не один. Разом з другом та мамою вирішили розім'ятися. Ця проблема мені знайома, і я хочу підтримати людей, які хворіють, померли, і вшанувати їхню пам'ять і за здоровий спосіб життя, щоб якомога більше людей намагалися придержуватися цього принципу в своєму житті. За статистикою, останнім часом темпи розвитку ВІЛ-інфекції дещо знизились. Водночас змінилися шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Серед найпоширеніших – статевий шлях передачі. Тож девізом сьогодення залишається «Знай свій статус». На сьогоднішній день у Кременчуці офіційно зареєстровано 466 осіб. Хочу зазначити те, що 316 осіб отримують лікування, і воно ефективне. На сьогоднішній день лікування не лише зберігає здоров'я людини, але і є великим бар'єром у подальшому розповсюдженні інфекції. У супроводі поліцейських та карет швидкої допомоги учасники забігу стартували від площі Незалежності, а фінішували вже на площі Перемоги. Саме тут і розгорнули червону стрічку як символ боротьби з ВІЛ-снідом. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.